очима культури. Наприкінці 1910-х років Костянтин Піскорський – один з найцікавіших молодих малярів і графіків України, який, вийшовши із традиції символізму, витворив власний неповторний стиль, намалював алегоричну картину дивної птахоподібної істоти і назвав її Тифом. І цей містичного світогляду мистець провістив, що одного дня він сам помре від Тифу. Так і сталося. Піскорський захворів під час епідемії у 22-му році і помер на 30-му році життя. І ця хвороба, яка на символічній картині Піскорського заступає собою панораму нового українського життя, справді виявилася нищівною потворою у зруйнованих війною містах України. У відсутності харчування, ліків та медичної опіки епідемії тифу на початку 20-х років забрали з життя сотні тисяч жертв, а серед них – деяких провідних діячів української культури. Кілька місяців перед Піскорським тиф обірвав життя його вчителя Георгія Нарбута. А оскільки у 22-му році загинув від рук убивці відомий учень Нарбута Лесь Лозовський, а четвертий видатний нарбутівець Роберт Лісовський виїхав з України, щоб згодом прославитися, між іншими, дизайном фірмового знаку авіаліній Люфтханза, то удар, завданий українській графіці, був доленосним. Незабаром українське графічне мистецтво опанувала неонародницька школа, примітивніша за формою, яка пізніше без проблем вписалася в естетику соцреалізму. Аналогічно великих втрат тиф завдав українській музиці. У 21-му і 22-му роках помирають два найвідоміші послідовники Миколи Лисенка – Яків Степовий і Кирило Стеценко. А позаяк, раніше від кулі чекіста загинув третій велетень національного стилю – творець славнозвісного Щедрика Микола Леонтович, то здавалося, що українська музика ніяк не зможе скоро оговтатися від такого нищівного удару. А проте відродження не забарилося. Уже наприкінці 10-х в Україні з'являється нове покоління композиторів. У першу чергу – випускників недавно створеної Київської консерваторії. Борис Латушинський, Левко Ревуцький, Михайло Вериківський, Пилип Козицький, Віктор Косенко. У 20-х вони радикально перетворять панораму української музики. Напишуть шедеври у різноманітних стилях, від неокласицизму крізь неофольклоризм до експресіонізму. Однак на початках своїх творчих еволюцій майже всі ці творці були під могутнім впливом символістичної течії в музиці, а насамперед – спадщини російського композитора Олександра Скрябіна. Цей чинно найяскравіший представник символізму в музиці, якого одні звеличали генієм, а інші називали божевільним, зажив чи не найголоснішої слави спробами поєднати музику з іншими видами мистецтва – кольором, світлом, формами малярства і скульптури. Він увів ті елементи в симфонії «Прометей», але збирався досягти досконалого синтезу мистецтв у ніколи не завершеній монументальній композиції «Містерія», яка водночас мала стати, як вірив цей композитор-містик, останнім акордом апокаліптичної загибелі світу. Та в історії музики реально вагоміше місце зайняли фортепіанні твори Скрябіна. Він представив нову пантональну систему музики у Відні 908 року, у час, коли там жив майбутній велетень українського театру Лесь Курбас. Курбас особливо захоплювався музикою Скрябіна і став його пропагатором в Україні. Бувши дуже вмілим піаністом, він годинами грав Скрябіна та інших композиторів акторам у Молодому театрі і Березолі. А ще більше для популяризації Скрябіна, та й не лише його, зробив український піаніст-віртуоз Григорій Бекламішев, який здійснив у Києві безпрецедентний подвиг музичного просвітництва. У час, коли техніка звукозапису була недоступною для більшості,
Беклемішев дав киянам небувалу нагоду інтимно запізнатися з історією світової фортепіанної музики. Він зорганізував серію 180 відкритих лекцій-концертів, на яких представив і зіграв понад 2000 творів. Від шедеврів класики до наймодерніших експериментів. Серед них, звісно, і твори Скрябіна. Музика Скрябіна і його натхненника Ріхарда Вагнера мала визначальний вплив на молодого Бориса Лятошинського, який створив у цьому дусі першу симфонію, що стала початком повнокровного українського симфонізму. Сонати та мініатури Скрябіна глибоко вплинули на ранню музику Левка Ревуцького та Михайла Верехівського. А одні з найзахопливіших, з огляду на історію їхнього створення, композиції в цьому стилі – це сім прелюдій Пилипа Козицького із 19-го року. Цей вихованець Київської духовної академії і консерваторії у 20-х роках був одним з найактивніших членів автокефальної православної церкви і, серед іншого, співтворцем нового стилю хорової духовної музики. Та під тиском терору сталінських 30-х Козицький підкорився соціалізмові, обнизив рівень та складність своїх композицій, став радянським чиновником. Проте і в тій ролі він здійснив важливу патріотичну працю, бувши відповідальним за створення в Україні широкої мережі музичних шкіл. Але 19-го року, вільно і без диктатів, він писав свої прелюдії в окупованому Білою гвардією Києві у рамках зустрічей таємної дев'ятки провідників української культури. Ці твори мали бути музичними портретами учасників дев'ятки – Леся Курбаса, Георгія Нарбута, Павла Тичини, Юхима Михайліва. А проте, коли я розшукував звукозаписи у цих прелюдій для передачі, виявилося, що записів не існує. Мало того, навіть спеціалісти не знали, де шукати нот. Отож, це ще одна із багатьох білих плям у нашій музиці та культурі. А проте, ця історія має позитивне завершення. Музикознавець Володимир Грабовський зміг віднайти пізніші копії нот, а піаністка Олена Фатільнікова зіграла ці прелюдії Пилипа Козицького спеціально для передачі «Очима культури». Ось таким чином, спільним зусиллям, вдалося заповнити білу пляму, пізнати і засвоїти забутий аспект нашої культурної спадщини. У майбутніх сезонах «Очима культури» я намагатимуся заповнювати інші білі плями в наших знаннях про українську культуру, а себто і про нас самих. А в міжчасі, прощаючись на кінці четвертого сезону, заохочую вас самостійно шукати, пізнавати, досліджувати. Я, Марко Роберт Стех, бажаю вам натхнення для пошуків і насолоди від нових знань. Eye on Culture.